13:30 на годиннику. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувався 12-річний хлопець, сталася сьогодні у Хмельницькому. Про це повідомила старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, аварія сталася на вулиці Степана Бандери. Водій автомобіля БМВ на пішохідному переході збив 12-річного хлопця. Його ушпиталили до Хмельницької міської дитячої лікарні. У хлопця діагностували перелом лівої гомілки. Наразі водій, який керував вищевказаним автомобілем, встановлений. Патрульні поліцейські повезли його на освідування на стан алкогольного сп'яніння, вміст в крові алкоголю. Потерпілий доправлений до дитячої міської лікарні та наразі проходить обстеження. Автомобіль вилучений та поміщений на штрафмайданчик. Відомості щодо внесення в ЄРДР наразі не внесені, проходять слідчі дії і в подальшому буде встановлено. Контейнери для роздільного збирання відходів встановлюють у Староконстянтинові. Про це повідомив начальник комбінату комунальних підприємств міста Володимир Булич. За його словами, на купівлю таких контейнерів з міського бюджету Староконстянтинова виділили 322 тисячі гривень, 200 з яких наразі освоєно. Контейнери почали встановлювати з 1 жовтня, говорить Володимир Булич. Ми з 1 жовтня почали встановлювати контейнери для роздільного збирання відходів на майданчиках, які були передані нам на обслуговування. І з цього моменту ми почали якраз на майданчиках, де розміщені змішані євроконтейнери, розміщувати контейнери для роздільного збирання. Це пройшло рівно ось уже півтора місяця, де ми вже розмістили 22 контейнера. Це на майданчиках, де багатоповерхові будівлі. Але одночасно до цього у нас на обслуговуванні і приватний сектор, де вже розміщено було до цього біля 40 контейнерів. Тобто це незначна ще кількість, ще не всі вулиці охоплені під цим роздільним збиранням, але ми цю роботу нарощуємо. Лікарні, дитячі садочки та школи забезпечені контейнерами під розподільне збирання відходів, додає начальник комбінату комунальних підприємств міста Староконстянтинів Володимир Булич. Хмельницька дитяча стоматологія до кінця цього року змінить локацію. Із вулиці Подільської 171/1 наразі на 1. За цією адресою знаходиться міська дитяча лікарня. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, стоматологія знаходиться у приміщенні житлового будинку, куди важко дістатися через незручну транспортну розв'язку. Борис Ткач додає, переїзд покращить умови прийому пацієнтів. Це дійсно так. Однозначно дати, що поки що назвати не можемо, але впевнені на 99%, що це буде в цьому році. Наразі завершується на етапі завершення, ще буквально день-два, завершується ремонт приміщення. Це буде одне крило поліклініки дитячої лікарні. Після цього ще потрібно буде монтаж нового обладнання. Після цього демонтаж обладнання там, де поліклініка перебуває зараз, і перенесення його туди, тобто якийсь час це ще займе. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького триває підготовка вистави «Свято онлайн». Про це повідомила автор п'єси Марина Бортник-Гулевата. За її словами, вистава «Свято онлайн» – це інтернет-екшн про віртуальну реальність та її вплив на життя підлітків. Я в своїй п'єсі намагалась проаналізувати причину, чому діти хочуть саме зв'язати своє життя з такими групами. І от Алісу, яку ми бачили, головна героїня, у неї, напевно, все ж таки йде частково це від мами, від спілкування з мамою, від того способу життя, в якому вони живуть. Далі ми у виставі побачимо розвиток подій вже про саме інтернет-спілкування, про її друзів віртуальних, яких вона вважає справжніми. Я в п'єсі у виставі хотіла показати кордон між реальністю справжньою і віртуальною. Прем'єра вистави відбудеться 12 грудня у Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького о 19:00. Це була остання інформація випуску. Побачимось.